бачимо, що... Ми бачимо, що Путін відновлює Радянський Союз так, як він його бачить за межами України. Ми бачимо, що Зеленський відтворює Радянський Союз в межах України. Вони нищать правосуддя, вони нищать справедливість, вони знищують гідність і волю українців. Але вони стикнулися з тим, чого вони не очікували, з тим, чого не чекав Путін у 2014 році, і з тим, чого не чекав Зеленський зараз. Вони стикнулися з справжніми українцями, справжньою нашою волею. Я влітку мав нагоду говорити з Мариною Анатоліївною, саме зайшло питання про імміграцію. І я в них прямо запитала, як ставитися взагалі до думки, виїхати за межі України, перебути якийсь час, перечекати, щоб не підставили під арешт, чи замах, чи вбивство, чи якусь страшну репресію. Що ви про це думаєте? Вам вже з усіх боків натякають про те, що може краще виїхати. І от коли я це запитала, Марина Анатоліївна, тим дітна, жінка, невелика, вона, мені здалося, стала моментально сталевою, металевою. Вона розпрямилася, як клинок, як стріла, і сказала, що ніколи в житті Порошенки не виїдуть з України. Ніколи в житті ми Україну не залишимо. Ми не дозволяємо навіть думки такої. Ми не дозволяємо навіть жартувати на цю тему. І говорити про це виключено абсолютно. Ну, тому що ці люди показали своє життя з Україною. І вони себе бачать тільки тут. І вони будуть боротися за неї. А ми будемо боротися разом з ними. Я вас вітаю з вами, що Криволап повернувся в Україну. Я впевнена, що далі нам буде легше. І далі ми будемо робити цей шлях до остаточної перемоги. Уйди у Зеленського спрашивай. Коли Порошенко говорить про Україну, коли говорить про майбутнє наше, складається враження, що він бачить перед собою якусь іншу кращу Україну. Що поряд з ним існує ця Україна. Йому про це часто дорікають, говорять, що це занадто романтично, що це не технологічно, що це неправильно, що треба застосовувати інші технології. А він з цим йде до своєї мети.